Об'єднавши зусилля, можна зробити більше. Це доводить кожен, хто не стомлюється дізнаватися про потреби військових і переселенців та шукати можливість їх вирішити. Чергове підсилення для військових передало підприємство, що очолює у Смілі Віталій Лисенко. Сьогодні ми дякуємо Лисенку Віталію Феліксовичу за те, що він зміг організувати збір необхідного за кордоном і привезти сюди до нас. Тут ми бачимо дуже багато корисних речей, які пригодяться військовим на передовій. З радістю виконаємо місію і передамо це все. І продукти харчування, що конче необхідні. У нас завжди великі поставки, як від наших волонтерів, так і від обласної державної адміністрації, але все дуже швидко розходиться. Вчора могли ви бачити, як це швидко все робиться. Людям потрібна допомога. І ми дякуємо Віталію Феліксовичу за те, що дійсно він відгукнувся і має можливість. Я як представник Віталія Феліксовича Лисенка хочу сказати, що по мірі можливості ми змогли закупити 30 радіостанцій, які дуже потрібні на передову нашим хлопцям, 30 аптечок натовського зразка, ну і частково там продукти харчування, які теж будуть потрібні нашим захисникам на передовій. По мірі можливості будемо старатися і в подальшому надавати допомогу нашій армії, нашим ЗСУ, які нас захищають. Хочу подякувати нашому підприємцю, підприємець з міста Сміли Віталій Феліксович Лисенко. Він з перших днів війни допомагає нашому виконавчому комітету в організації гуманітарної благодійної допомоги, допомагав в організації закупівлі палива, зокрема для наших Збройних сил України. І сьогодні ми бачимо, ми приймаємо такий цінний гуманітарний вантаж, який буде переданий нашим Збройним силам, перш за все, це радіостанції, натовські аптечки, це можливо там і нашому батальйону сил територіальної оборони. Ми вирішимо згідно заявок, хто буде у нас, які заявки будуть, ми обов'язково його передамо. І крім того, продукти харчування, які сьогодні необхідні внутрішньопереміщеним особам, Збройним силам України. Тому дякуємо всьому волонтерському руху, всім підприємцям нашого міста, які відгукаються. Ми завжди з радістю допомагаємо, що стосується нашої міської ради. Ну, а підприємці, в свою чергу, підтримують сьогодні Збройні сили України. Це заради нашої спільної перемоги. І я думаю, що спільними зусиллями ми якнайскоріше переможемо.